Росію виключили із складу J8 після окупації українського Криму та Донбасу, а відтоді нічого не змінилося. Про це написав президент України Володимир Зеленський у своєму Фейсбуці. За його словами, РФ знову зможе зайняти своє місце у порядку денному військової дипломатії лише тоді, коли поверне окупований Крим, припинить бойові дії на Донбасі та звільнить понад 100 полонених в'язнів і українських моряків. Також Зеленський подякував Українам, що послідовно підтримують Україну у відстоюванні територіальної цілісності та суверенітету.